Безпечніше, уважніше та якісніше. Для працівників сервісної служби ТЦ Барабашова провели спеціальні заняття, на яких вчили праву, основам психології та навичкам з надання медичної допомоги. Тренінг був не тільки теоретичним, а й практичним. Можна допомогти постраждалому людину, який може просто лежати, стоять, потом упасть и так далее, который должен делать, по сути, каждый человек. И это так называемая доврачебная помощь, то есть момент, период времени, который, в общем-то, необходимо помогать пострадавшим до приезда скорой помощи. Ці знання для багатотисячного колективу ТЦ Барабашова затребувані, говорять самі співробітники. У нас очень ситуации бывают, скорую вызываем, в основном у нас перегріви і доброчебна допомога обов'язково потрібна. Окрім надання допомоги медичної, лектори навчили співробітників ТЦ надавати і психологічну. Ринок Барабашова – це многонаціональний ринок, тому конфліктні ситуації можуть бути завжди і везде. Для того, щоб якось погасити конфлікти, якось правильно работать и как-то там что-то кому-то объяснять, то есть нужно знать. Сотрудники в основном мужчины, вот им очень, наверное, сложно выслушивать жалобы женщины, поэтому, наверное, самое главное – научить их правильно разрешать эти конфликтные ситуации. Торговельний центр Барабашово запросив лекторів з Харківського національного університету внутрішніх справ, аби зробити умови роботи ще більш комфортними та підвищити якість сервісу. Ми в першу чергу закладували сюди філософію того, что наш сотрудник – это в первую очередь помощник, это в первую очередь тот, который может направить, что-то подсказать, чем-то помочь, сделать пребывание на торговом центре Барабашова и предпринимателей, и покупателей, и просто гостей нашего торгового центра более безопасным, более комфортным. Такі навчання пройшли для работников сервисной службы ТЦ вперше. У планах администрации предприятия проводить подобные навчальні заходы и надалі. Юлія Колтак, Ігор Мельник, Вісті.